Пане Павле, як пишуть російські телеграм-канали, у нічній атаці на Севастополі взяли близько участь 6 безпілотників. Як підтвердив псевдогубернатор міста Розважаєв, що 2 з них досягли мети. У вас є відповідь, чим атакували все ж таки? Атакували повітряними засобами нападу, скажімо так. Це були безпілотні літальні апарати, тип і належність. Говорити про тип і належність до певних збройних сил тої чи іншої держави нема сенсу. Вони врізалися в бочки ці з нафтою і ідентифікувати їх навряд чи можливо. Наскільки, за вашою точкою зору, це було результативно? Дуже результативно. Щоб зрозуміти, палало сьогодні вранці нафтосховище «Юкторсан» компанії, яка здійснює постачання дизеля і мазуту для кораблів і суден Чорноморського флоту, а також Севастопольського морського порту. Ну, Севморпорт, власне, він працює вже досить умовно через санкції, які накладені світовим співтовариством і Україною, заборонені вхід до цього порту. Отже, поєднує він тільки порти Росії з портами окупованого Криму. А так, переважна більшість пального ішла на забезпечення кораблів і суден Чорноморського флоту, а також електростанцій, розташованих в Севастопольському регіоні, Севастопольської ГРЕС, в частності. Уражено було щонайменше одну, до слова, там як пожежник російський колаборант каже про цистерну, це так дуже м'яко сказано, тому що цистерни, це автомобільні цистерни, там 9 тонн, чи залізничні цистерни до 20-30 тонн пального. А оці баки для зберігання, вони зберігають сотні тисяч тонн паливомастильних матеріалів. І ураження одного баку – це дуже великий обсяг пального, який не потрапить в двигуни ворожих кораблів. Це дуже суттєво. Ну і відповідно, щонайменше один бак такий був уражений. 3 чи 4 згоріли послідовним вигоранням. Ну, більш точно ми можемо побачити, коли будуть супутникові знімки, скільки там бочок цих збереглося. Але характер горіння і те, що росіяни присвоїли пожежі найвищу ступінь небезпеки, свідчить про те, що удар був надзвичайно ефективний. Добавлю ще одне. Місце розташування Юкторсана цього – це Козача бухта, це авіаавтодром 810-ї бригади морської піхоти. Фактично розташування бригади російських військ, і забезпечувався він засобами ППО бригадного комплекту. Отже, це ураження цього нафтового терміналу свідчить, що наступними можуть бути склади і сховища бригади морської піхоти. Все, що там залишилось ще за останній рік, що не було утилізовано під Маріуполем, під Херсоном, буде ліквідовано в пункті постійної дислокації. Тобто це буде наступне ураження, куди, власне, можуть прилетіти невідомі об'єкти. А пане Павле, Розважаєв стверджує, що ці цистерни, власне, в які потрапили, це нібито резерв, який фактично не потрібний Чорноморському флоту. З вашої точки зору, чи відповідає це дійсності? І якщо так, то де тепер заправлятимуться кораблі Чорноморського флоту? Ну, Розважаєв частково правий. Все, що згоріло і вилилось на землю, ну, вже Чорноморського флоту не потрібно. Він точно цього не використає. Тож, а якщо говорити правді в очі, то значною частиною
Чорноморський флот позбавлений паливомастильних матеріалів, і накопичити таку кількість потрібен буде час, потрібно велика кількість танкерів, щоб доставити ці паливомастильні матеріали або в Севастополь, або через Феодосію. Значною мірою це вплине на технічну боєздатність кораблів Чорноморського флоту. І суден російських компаній, які здійснюють перевезення з Севастополя, в тому числі контрабанду в Туреччину нашого зерна з Севастопольського порту. Для них теж будуть нелегкі часи.